Близько 100 тисяч буковинських дітей щеплять від поліоміеліту впродовж 2 тижнів. В області почався 3-й етап вакцинації. Про те, як він відбуватиметься і чи впливає на нього захворюваність на ГРВІ та грип, розповімо далі. Наприкінці минулого року хвороба, котра вражає центральну нервову систему і призводить до важких наслідків, у тому числі летальних, повернулася в Україну. Відтак наша держава втратила статус вільної від поліоміеліту, який отримала у 2002 році. Восени по всій країні відбулися 2 раунди додаткової імунізації. Ми розпочали 3-й раунд додаткової вакцинації оральною поліомієлітною вакциною проти поліоміеліту. Він розпочався 25-го. Січня буде тривати до 5 лютого. За цей час щеплять майже 100 тисяч дітей віком від 2 місяців до 10 років. Втім, якщо ця вакцинація збіжиться в часі з плановою, то додаткового щеплення не буде, кажуть медики. Діти, які у віці від 2 місяців до 6 років, вони в рамках цієї от масової імунізації додатково отримують 3 щеплення, а діти у віці від 6 років до 10 років отримують 1 щеплення. Дітям, які не мали жодного щеплення інактивованою поліомієлітною вакциною, спочатку буде введена ІПВ, тобто інактивована поліомієлітна вакцина. А вже наступні щеплення будуть проводитися оральною поліомієлітною вакциною, яка у вигляді крапель закапується дитині. У зоні ризику захворіти на поліоміеліт діти до 5 років і ті, хто не був щеплений. Під час перших 2 етапів додаткової імунізації близько 8% буковинських батьків відмовилися від вакцинації своїх дітей. Іншого способу профілактики поліоміеліту немає, а поліоміеліт – це в багатьох випадках смертельно небезпечне захворювання. За словами головного педіатра області, протипоказань для щеплення небагато. Вакцина не ослаблює імунітет дитини. В жодному разі. І боятися за те, що вакцина ослабить імунітет дитини, і дитина стане вразливіша до гострої респіраторної вірусної інфекції, це нісенітниця і не має під собою жодних підстав. Імунізація поки відбувається у медичних установах первинного рівня. Зокрема, у Чернівцях, у дитячій поліклініці на проспекті Незалежності, на Рощі і у Садгорі. Оскільки на теперішній час в школах запроваджені обмежувальні заходи, то ми позбавлені і такої можливості. Сподіваємося, що обмежувальні заходи, коли будуть зняті, ми зможемо організувати кабінети тимчасових щеплень в школах. Для цього область отримала 190 тисяч доз французької вакцини. Під час попередніх 2 етапів медики імунізували 93 тисячі маленьких буковинців. До 5 лютого запланували зробити щеплення ще майже 100 тисячам дітей. А у разі потреби 3-й раунд додаткової вакцинації продовжать. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.